Що ж буде далі після підписання формули Штайнмайєра та які ризики варто врахувати тепер, готуючись до нормандського формату? Нагадаю, саме в цьому форматі має відбутися перша зустріч президентів Зеленського та Путіна. На зв'язку з нашою студією Богдан Яременко, керівник комітету Верховної Ради з питань зовнішньої політики та досвідчений дипломат. Давайте з ним обговоримо цю тему. Пане Богдане, вас вітаю. Скажіть, чому Україна не могла обійтися без письмової фіксації формули Штайнмайєра? Та до чого тепер цей підпис, власне, зобов'язує нашу державу? Добрий вечір. Президент Зеленський переміг на президентських виборах з обіцянкою зробити все можливе для того, щоб в Україні відновився мир. І це є і програма партії «Слуга народу». І, відповідно, після виборів розпочалась звичайна нормальна процедура реалізації виборчих обіцянок. І дуже скоро стало зрозуміло, і, власне кажучи, в цьому не було ніяких сумнівів, що в Україні відбувається не громадянська війна, в Україні не відбувається внутрішній конфлікт, а ми маємо справу зі збройною агресією сусідньої держави. І для того, щоб знайти або спробувати знайти, або теоретично мати можливість знайти вирішення цієї ситуації, нам треба говорити з Росією, нам треба говорити з Володимиром Путіним. Єдиний доступний формат для таких розмов – це так звана нормандська четвірка, це зустріч президентів України, Росії, Франції і канцлера Німеччини. Так ось, Російська Федерація висунула передумовою, обов'язковою для цієї зустрічі, погодження Україною формули Штайнмайєра. Україна знайшла спосіб, який це зробити, не виконуючи, ну, скажімо, все те, що пропонувалося ще президенту Порошенку, тому що насправді тоді трактування було значно ширше. Україна значно звузила формулювання цієї формули, звівши його до того, що, власне кажучи, зараз було дуже детально і правильно пояснено у ваших репортажах. І таким чином погодила це формулювання і відкрила можливість для мирних переговорів. Тепер м'яч на боці Росії. Чи отримавши те, що вона хотіла, чи піде вона на мирні переговори? Ну, от, власне, цікаво, чи піде і коли піде. От ця зустріч у нормандському форматі, яку ви обіцяєте, коли вона може статися? Та що Володимир Зеленський розраховує отримати на цих переговорах? Який результат? В Росії тепер складна ситуація, їй важко відмовитись від своїх слів. Окрім того, звичайно ж, відмова Росії від мирних переговорів у цій ситуації означатиме необхідність для Франції, Німеччини, інших міжнародних гравців посилювати тиск. Тому вже вчора ми чули перші такі обережні обіцянки з Кремля, в яких йшлося про середину жовтня, як можливі дати. Але ми розуміємо, що дуже складний процес відбувається. Україна теж хотіла би побачити більше прогресу в виконанні безпекової частини Мінських домовленостей, зокрема в тому, що стосується обміну військовополоненими, розведення військ, припинення кровопролиття, фактично початку повного припинення вогню. Отже, давайте не будемо забігати наперед, тобто мова йде про те, що Україна хотіла би провести цей саміт якомога швидше, для того, щоб почати якийсь змістовний діалог про оці формули, які дадуть можливість, про модальності вирішення конфлікту, про те, яким чином вивести російські війська, створити безпекові умови для проведення виборів, провести, зрештою, ці вибори, яким чином, оскільки це достатньо складно в нинішніх умовах, коли на територіях, де вони будуть проводитись, фактично 6 років триває збройний конфлікт. Отже, все це належить обговорити і знайти спільні рішення в рамках нормандського формату. Ну, забігати наперед, зрозуміло, не хочеться, але все ж таки, я розумію, що ви багато речей не можете говорити, але все ж таки ви дуже глибоко в цьому процесі, і я попрошу вас поділитися особистим відчуттям. От коли справа може дійти до реальної деокупації ОРДЛО та виборів там? Ну, можливо, це, скажімо, вже наступного року, як ви вважаєте? Ми на сьогодні не хочемо говорити про дати, відмовляємося їх називати, оскільки це достатньо неправильні сигнали для українського суспільства, вони можуть викликати певні реакції, якщо, скажімо, з якихось причин не збудуться ці прогнози. Тому давайте говорити не про дати, а про те, за яких умов може початися це. Тут потрібно, звичайно, досягти, і, власне кажучи, в цьому є суть безпекового пакету або безпекової частини Мінських домовленостей. Повинно настати припинення вогню, повинно бути відведене важке озброєння, повинно відбутися обміни військовополоненими. Тобто ось це те, що формує основу для подальшого мирного процесу, для
прийняття законів в Україні про вибори, про прийняття закону проти обсяг повноважень, які повинні отримати окремі райони Донецької і Луганської областей. Тобто все те, що називається вже політичним пакетом. Тому давайте говорити про ті обставини, за яких ми можемо домовитися теоретично, а не про дати. Дякую вам за ці відповіді. На зв'язку зі студією нашої програми був Богдан Яременко, керівник Комітету Верховної Ради з питань зовнішньої політики.